У серпні розпочнеться додатковий призов на строкову службу. Цього разу з Львівської області до лав Нацгвардії України мають залучити 53 особи. Стосуватиметься це хлопців віком від 20 до 27 років. Вони будуть служити 1,5 року і лише у Львові, безпосередньо у частинах Нацгвардії. Як наголошує військовий комісар, у зону російсько-української війни нікого не будуть відправляти. Додатковий призов оголошують через недобір строковиків до Нацгвардії минулого разу. Львівська область має вже цих людей, всіх визивати не будемо. Є люди, які самі захотіли йти зараз до Національної гвардії. От, так що вже наряд відібраний. Будемо чекати осіннього призову. Там буде трошки складніше.